Аварія на Дніпропетровщині на Єлизаветівському шосе. Маршрутка врізалася у вантажівку. Постраждали 13 людей. Зараз вони перебувають у лікарні. Мікроавтобус їхав з Дніпра в Кам'янське. За словами свідків, водій не дотримався безпечної дистанції та влетів на швидкості у вантажну машину. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Винуватцю загрожує до 8 років позбавлення волі. Травми і травматології середньої важкості. На цей момент загрози життю немає.